Вот здесь мы спали. На этой половине спал папа, посередине мама, а вот этой стороне спала я. У нас тогда не было вот таких фонариков и других. Мы освещались свечками, вон одна, даже две остались. У нас здесь было много чего настельно. Здесь у нас были вот эти палочки, но без баночек. Банки были вон там. У нас здесь лежали наши тревожные рюкзаки. У меня вон там лежали мои фломастеры, пластилин. Я тогда занималась, когда были повітряні тревоги, мне было очень скучно. Погреб увесь тек. Ми іноді оту дирку закривали, бо то вентиляція. Спали то це слимаками. А коли було прям скучно-скучно, а нельзя було говорити, стріляли, так я балувалась фонариком. Просто так світила і робила різні тіні. – 12 березня ми прокинулися від того, що щось бахнуло. Я вибігла на вулицю і прозвучала сирена. Я ще спитала у чоловіка, чи буде дитина, він каже, як ти думаєш? Ну, ми швиденько її зібрали і пішли у погреб. Ми спочатку ввечері в 8 годин ми вже зайшли сюди, бо вже так починало темніти. Ми собі вже порозстилали ліжка та збиралися спати. Ми лягли спати, мама заснула саме останнє, бо вона була як сторож. Потім вони з татом мінялися. Я спала, нікого не трогала. 3 години ранку і я просинаюсь від того, що на мені хтось лежить. Я поворачуюсь і я бачу, що на мені лежить мама з татом. І я питаю, а що таке? Вони кажуть, Маша, тихо літає літак. Ну я вела себе як миш, а потім, коли ми почули перший вибух, ми іспугалися. А потім, коли ми почули, що прям близько-близько, то ми вжалися всі в куток і сиділи. Вибило у погреб двері, і все було в такому, наче в диму, в тумані. Чоловік сказав, ви живі? Я говорю, да. І він вийшов на вулицю, каже, подивлюсь, чи живі батьки. Бабуся після хвороби, їй було важко. І сиро в погребі. Там же ж не то ж сирость, це ж погреб. Ну, що я почула? Я тільки встала, почула це всі шум, крик, тільки почала підійматися. Аж надо мною прилетіли оці осколки, все скло на мене з окон випало, блоки впали, двері вибило повністю. А дід у мене в слідуючій кімнаті спав. Я кричу, дід, ти живий, живий. Потім уже ж він забрав нас з дитиною, вивів із погреба, сказав, не шевелиться нічого, бо воно все темне, все в такому, наче тумані, в дим, такі від цегли, від пилюки. І ми побачили, що в дім прилетіла ракета і він горить. Тато нас повів до сусідів, ми там десь до 6 до 8 посиділи. Він нас закривав з дитиною, щоб ми цього не бачили. Там пожар був. Отут стінки були все побиті, а там шифер все попадало, були видні побиті доски, скрізь тут лежав кирпіч, привалило всі квіти. Дуже багато було осколків. Осколки такі аж гарячі, вони такі аж усі, наче порізані, такі острі. Оце, що ми дуже багато знаходили. Ми вже перестали їх і збирати, бо їх дуже багато. Криші не було, вона так вся, знаєте, наче полопалося, потолки всі посипалися, вся посуда із шкафів, всі шкафи підкривані дверці, вікна всі прям з рамами так повиходили. Ми забивали досками, утеплителем, клейонкою, завішали наверх покривало, казали, це у нас пано. Це ми так себе успокаювали. Маша взагалі боялася. Вона тільки сирена, зразу в погреб, її не можна було витягти з погреба. А якщо не в погребі, вона ховалась під стол, під стулу, куди завгодно, тільки її заховати. Ми спочатку не знали, за що братися, тому що настільки все було зруйноване. Перше, що ми зробили, почали вбирати трохи у подвір'ї, трохи в це всю цеглу. Дощі були, в нас все текло. Ми бігали з тазиками, ми бігали з каструлями, накривали щось клейонками. Тут вікон не було, вони були забиті. Коли робили, так робили дирки під вікна, а потім, коли зробили, через тиждень з монтажі більше поставили вікна.
Зробили нам люди кришу, теж бабуся нанімала, а потім стіну. І на те ми все, більше у нас коштів ні на що не було. Те, що було, ми все потратили. Потім почали убирати у будинку по чуть-чуть, і вже ж трошки ми походили, подивилися, вже ми почали спати у кімнаті у будинку. Воно падало, сипалося, ну нічого. Нікуди ми не їздили, нікуди ми не ходили, ми в себе вдома. Змінились ми всі, я змінилася. Більш, мабуть, те, що мені було заховано, зараз воно все є. Я можу поговорити, я можу розказати. І у мене всі задають питання, ну, Марина, ти ж там будинку немає, все таке. А ти така там весела, ну, так я ж не повинна плакати. І, ну, я живу. Ну, жити треба. Уже що є, те є. Хочеться підростити онучку. Бачите, вона в мене жвава, бистренька. Дарма, що війну пережила, ну тяжело вона переносить це. Вона от не показує. Видно, що на дитя. Ну, де може воно справиться. Ми дорослі, і то ми. У нас було все. Ми ругались, ну це все емоції. Ми не розуміли, як з цим жити, як його далі. Тут вроді сидимо, розговорюємо, почнемо працюстройку, всіх емоцій. Ми не знали як. А дитина саме важче це переживала. До нас приходив психолог, все, вона вроді успокоїлась. Ну, коли нам сказали, що в школі таке, я її спитала: Маша, ти хочеш? Вона каже, да. Їй подобається. Вона каже, мама, мені настільки подобається общатися відкрито. Тобто немає ніяких грані, там сів тихесенько сиди, цього немає. Тобто їм можна общатися відкрито все. Вона каже, мені добре після цього. Вона більш спокійна, ну вона так енергетична у нас дитина, не посидюча. Ну, їй дуже подобається. Вона жде, четверга жде, що я ж хочу займатися. Воно просто так сложилось, наче камушки. Ну, ми ж не знали, що ми вийдемо, а тут нічого не буде. Навіть не то, що не розуміли, що. І слово «війна» ми не розуміємо. От нам психолог задавав питання, що таке війна. Ви можете розказати? Яку я не знаю. Я не знаю, що це. Це горе, це страх. Ну, це ненависть моя. А далі я не знаю, що сказати. Я не знаю. Страшно, да і все. Головне, що живий, здоровий, все хорошо.